спочатку ліпиться модель. Ця модель розбивається на деталі. Ці фрагменти переводяться в 3D-модель шляхом сканування, сканується, переводяться в спеціальній програмі 3D-кюра, оптимізовану для того, щоб можна було друкувати. І ця модель збільшується майже втричі, як я казав, 2,6 від оригіналу. І таким чином ми маємо ось таку модель вже фрагментарно. Ми бачимо такі шматки 40 на 40 сантиметрів. Це оптимальний розмір для литва. Нос 3, там потім нос 4, потім там око 1, Все, починає проявляти. Нос так. Тобто це все треба обробляти. Тобто це все одно роботи не мірям. Воно не так все просто. Вот, наприклад, рука, видите, делається. Вот такі стоячки, так каже. Тобто це все треба обрабатувати. Що думаю, оце з рукою. От ти можеш оці ще обробити? Ось, наприклад, шолом. Це шолом з чорної могили. Це реконструкція. Автентичний шолом. Це не те, що там придумано, а це історично якраз з Чернігова. Тобто звідки родом Ілля Муромець. Отак от маємо, прикладаємо ми, і у нас формується вже частина обличчя, вже з шиєю і з частиною плеча. Дивіться, як тонкості, які раз. Ага, чого це зависить? А це від скорості. От скорості. Тут толщина, видите, толще, швидше. Блін, там. А це різниця, видите, можна ще качественні. Но це вообще дуже. От, наприклад, цей кусочок, це двоє суток печатається. Такий проєкт, я скажу, це вперше в Україні точно, а в світі, можливо, і в світі, такого розміру. От бачите, по ці технології. Тобто це реально ноу-хау, і може подамо, якщо дасть Бог, все відільється, все зробимо, відкриємо, встановимо, можна і в Гіннеса подавати. Тому що такого не було.